Смілива заява. Гауляйтер з Запорізької області Євген Балицький пригрозив завдати ракетних ударів по Рівненській і Хмельницькій атомних станціях. Колишній нардеп, член партії регіонів, а нині так званий керівник адміністрації Запорізької області, Балицький в ефірі пропагандистського шоу заявив, що риторика Заходу зміниться, якщо Росія вдарить по українських ядерних об'єктах. Дітям пару калібрів прилетять в Рівненську і в Хмельницьку атомну станцію. От туди садануть, от тоді у кого-то там у цих легкогендерних, у них там зараз вже з'явиться бажання призадуматися о своїй житті.